Всім привіт! Ми з Яною знову вибралися в похід в Карпати. Сьогодні я вам розкажу, з чого він буде складатися, куди ми йдемо і взагалі як пішов на сьогоднішній день. Ми приїхали в село Дземброня, село високо в Карпатах. Залишили машину в одного із місцевих мешканців. Взяли наплічники, все наше добро, і буквально відійшли, ну не знаю, навіть кілометра то точно немає, декілька сотень метрів на першу полонину, де розклали палатку і готуємо вечерю. Маршрут наш буде пролягати таким чином. Ми піднімемося завтра на полонину Смотрич, далі, якщо так грубо, гора Вухатий камінь. Гора Смотрич, або навпаки, я вже детально не пам'ятаю, тому що маршрут ми будемо завтра зранку розбирати і планувати. А далі по маршруту в сторону гори Піп-Іван до обсерваторії. Як завжди, по ходу маршруту я буду старатися розповідати щось цікаве, показувати щось цікаве. Ми з Єною будемо намагатися зробити цей похід так само цікавим, і щоб не тільки нам сподобався, але й тим, хто буде дивитися наше відео. Зараз ми готуємо вечерю, вже наша каша приготувалася, от можна показати наш газовий пальник, на якому ми зробили вечерю. Ну, зараз перекус такий швиденький, тому що ми втомлені з дороги, немає бажання особливо щось там придумувати. Фактично вечеряємо і лягаємо спати. На годиннику вже близько 10-ї вечора, тому потрібно відпочити. Все, включення буде завтра зранку. Всім привіт! Сьогодні субота, фактично перший день нашого сходження на Піп-Іван. Зараз ранок. Ми прокинулися, робимо, готували сніданок. На сніданок у нас каша. У мене зі своїми ягодами, в Лєни з курагою. Над Дземронією з одного боку світить сонечко, гарна погода, але вже потрохи закривається хмарами сонце і швидше за все можливий дощик невеликий. Допоки ми готували сніданок на маршрут, який от звідси починається, вже вирушили багато людей, багато туристів, і організованими групами, і такі одинокі, скажімо так, мандрівники. Напевно, всі ми зустрінемося на Піп-Івані. Добрий день. Перший раз брали малечка. Да. Нас вдома. Ми ж не брали. Не готові були. Угу. А ви герої. Ми так думали. Со старшими. Хотіли взяти до 18 лет, тепер вони нікуди не хотіли. Тепер ми з молодшими вирішили ні. Ми їх зразу. Молодці. А скільки вашій донечці не менше? 2,5. You got the feeling that I want to feel. Ми вирішили залишити рюкзаки на цьому місці, щоб піти, піднятися вище і побачити дуже чудовий водоспад, який схований від основного маршруту на гору високий Вухатий камінь. Всі зупиняються фактично на цьому водоспаді, маленькому, а він має великий каскад трохи вгорі.
Як розказав нам місцевий хлопець, цей каскад водоспадів, до якого ми зараз йдемо, називається, має назву «Водоспад Божої ласки». Про нього більшість туристів не знає, тому як будете мандрувати на Піп-Іван через Вихатий камінь, обов'язково заходьте туди. Янчик приготувала для всіх підписників нашого каналу невеличкі сюрпризи в відео. Що ти там маєш? Ласик? Ну, покажи свій ласик. Беремо кружку. Будеш ще пити? Водичка взагалі дуже класна. Все, ми йдемо далі. Залишилося вже не дуже багато. Фактично початок каскаду гір на підніжжі Вихатого каменя ми вже бачимо. Я думаю, наступне відео вже буде з вершини. До зустрічі. Все, ми на вусі українських Карпат, гора Вихатий камінь. Знаходиться на шляху до Піп-Івана Чорногірського. Чорногірський хребет. Ми вже бачимо обсерваторію, яка знаходиться на горі Піп-Іван Чорногірський. Далі де Чорногірський хребет, так я показую пальцем. Там далі всі відомі вершини, а в самому там, не знаю, кінці, Говерла і Петрич. Якщо буде сприяти погода і ми будемо себе відчувати повні сил і бажання, ми перейдемо до плану Б. Ми з Попа Івана Чорногірського підемо по Чорногірському хребті, вже не набираючи особливих висоти, не набираючи Чорногірському хребті, і підкоримо ще одну гору двохтисячник, яка називається Менчел, якщо не помиляюсь. Мунчел – це гора практично двохтисячник без 2 метрів. А підкоримо ми гору Бребенскул. Бребенскул, так. Бребенскул. Вказати, яка з них Бребенскул, поки що я не можу, так ми перший раз в цих місцях, але я думаю, вже на відео ми тоді зможемо відтворити технологію. Зараз ми будемо готувати собі такий типу перекус.
а можливо і цілий обід повноцінний, тому що далі, як можна побачити, стежка йде. Так, зараз я покажу, як вона йде. Стежка йде ось тут низу і прямує аж на сам хребет. Там місця в затінку не буде, щоб відпочити і приготувати обід, тому будемо шукати щось тут. Ну, там, на самом деле. Это выходы камеры. Да. Ну, вот, сейчас можно так, да.
чомусь там легше буде, якщо є. Це ж наш патик. А хто патик загубив? Горнік. Що? Класно, Горнік. Це бачить. Це півпіва Чорногірський з висотою 2020 метрів. Це третій наш 2000-й, нашу скарбничку, нашу туристичну скарбничку. Це є види, які можна бачити. Ось так. Десь там, вдалечині, ці відомого верху. Так виглядає це добре. Навколо гори, гори, гори. Хоча змучені ми, але ми щасливі. Ми молодці. Oh, you got the feeling that I wanna feel.